Це місто дуже сіре, депресивне, тут нема нічого цікавого, казали вони. Кам'янське – місто, про яке багато хто скаже. Це суцільний дим, заводи, погана екологія. Але чи насправді все так однозначно? Ми вирішили не вірити стереотипам і вирушили досліджувати його справжню, промислову красу. Адже заводи – це не тільки про димарі та метал, а й про величезні масштаби, унікальну архітектуру цехів та атмосферу індустріального світу, яка зачаровує своєю могутністю. Але Кам'янське – це не лише промисловий гігант. За металургійними комбінатами тут приховане місто з цікавою історією, неймовірною архітектурою та мальовничими місцями. У центрі можна знайти справжні перлини модерну та конструктивізму, що відсилають нас у початок ХХ століття. А прогулянка набережною Дніпра змушує забути, що ти в промисловому місті. Тут відкриваються вражаючі краєвиди, особливо на заході сонця. Тож, ми покажемо вам Кам'янське таким, яким його не звикли бачити. Місто контрастів, де індустрія та природа, метал та мистецтво, заводи та старовинні будівлі створюють унікальний ансамбль. Чи дійсно це місто лише сірий індустріальний монстр? Давайте перевіримо разом. Ми приїхали в місто Кам'янське і хочемо довести вам, що це місто варто уваги. По-перше, архітектура. Тут можна побачити справжній зразок сталінського ампіру, адже центральна частина міста забудована в 1950-х роках, і вона збереглась майже в первісному вигляді. До прикладу, площа Калнишевського, яка має монументальні споруди, широкі проспекти. І палац культури металургів, який виглядає наче так, ніби його перенесли з центру Києва. По-друге, це історія. Це місто металургів, яке відіграє одну з найголовніших ролей в нашій країні. А ще, напевно, не кожен знає, ще колись тут бував Тарас Григорович Шевченко і навіть малював краєвиди Дніпра. А ще це місто оповите купою легенд, котрі ми потім розповімо вам. І краса. Так, Кам'янське – це не лише заводи, це не лише промисловість. Тому пішли подивимося, ми хочемо показати вам Кам'янське місто таким, яким його побачили ми. Пішли з нами. Айда. Отже, сьогодні ми прогуляємося головним проспектом міста – проспектом Свободи. Побачимо костел, який є справжнім архітектурним чудом міста і є майже на всіх світлинах з ним пов'язаним – костел Святого Миколая. Знаємо, що це за така статуя Прометея. Дізнаємося, де знаходиться найвища в Україні скульптура Ісуса Христа. Почуємо таємничу легенду будинку зі шпилем. Відвідаємо наймоторошніше місце Кам'янського – Самишину балку. Та прогуляємось міським парком культури і відпочинку. Але перш ніж перейти до найцікавішого, ми хочемо зовсім трішечки занурити вас в історію Кам'янського, адже серед наших глядачів точно є ті, хто вперше чує про це місто. А звідки ж взялася назва Кам'янське? Ну, є декілька версій. Одні кажуть, що від берегових скель Дніпра, а інші – що від козака Каміона, який побудував зимівник біля острова Слюсарєва. А ще є легенда про камінь-розбійник – підводну скелю, яка топила човни. І це лише частина гіпотез. Але справжня історія сучасного Кам'янського починається в 19 столітті. До цього часу це було невеличке село. Але все змінилося, коли у 1887 році інвестори з Бельгії, Польщі та Німеччини вирішили збудувати тут найбільший металургійний завод. Поруч із заводом з'являється справжнє індустріальне містечко з робітничими та інженерними поселеннями. Тут будується Свято-Миколаївська церква, Римо-католицький костел, школи та навіть мечеть. Кам'янське – місто з буремним минулим. У роки революції воно переходило з рук у руки. УНР, більшовики, німецько-австрійські війська, армія Денікіна, поки остаточно не стало частиною радянської України. У 1930-х місто переживає справжній індустріальний бум.
Відкриваються заводи, електростанції, прокладається трамвайна лінія. Під час Другої світової війни вона зазнала значних руйнувань, але швидко відновилася та стала важливим промисловим центром. У післявоєнні роки з'являються нові підприємства, житлові масиви, а в 1994 році відкривають найдовший в Україні міст. У 2016-му місто повертають історичну назву Кам'янське, а з 2020-го воно стає адміністративним центром району. Сучасне Кам'янське – це велике промислове місто, розташоване на берегах Дніпра. Воно є центром Кам'янської міської громади. Це справжній промисловий гігант. Тут працює 48 великих підприємств, і більшість із них – це металургія, хімічна промисловість і машинобудування. Місто забезпечує країну сталлю, коксовим газом, мінеральними добривами і навіть електроенергією. Сьогодні у Кам'янському мешкає понад 240 тисяч людей. Це третє за розміром місто Дніпропетровської області після Дніпра та Кривого Рогу. Але як і в багатьох промислових містах, тут спостерігається скорочення населення. Але є й зворотній бік масштабної промислової значимості – це екологія. Кам'янське входить у топ-10 найбільш забруднених міст України. Сюди скидають величезну кількість стічних вод, а в повітрі високий рівень шкідливих викидів. Наприклад, лише Дніпровський металургійний комбінат скидає у Дніпро понад 120 мільйонів кубів води на рік, і вона забруднена. А ще тут є 30 мільйонів тонн радіоактивних відходів Придніпровського хімічного заводу, які залишилися ще з часів, коли тут переробляли уранову руду. Зараз ми де? В міському парку культури, Відпочинку і культури. відпочинку і культури. І перше, що нас зустрічає, це ось такі от знаки зодіака, тобто скульптура зі знаками зодіака. Навіть не скульптура, я так розумію, що це сонячний годинник. Або, можливо, годинник системи. Ну, це годинник і ще й 12 годин і 12 знаків зодіаку. Годинник системи. Системи, сонячної системи. А що стосовно цього насправді парку? прикольненько, прикольно, гарно. Це, і ми бачиш, зайшли. вказівки, укриття є, дитячий Маша! майданчик є. Маша, тут Wi-Fi безкоштовний є. Тут навіть безкоштовний Wi-Fi є, бачиш? Ти ж Острів любиш. кохання, ж вихід до любиш. міста. Ти ж А любиш такі подивися, там історії. купа атракціонів. О, атракціон ДМК. Ні, я не за це мала на увазі. Я правда за атракціони. До речі, цей парк був заснований в 1974 році. Опа, ти знаєш, да? Так, я дивилася. І він дійсно вважається історичною пам'ятною, історико-культурною пам'яткою Опа, цього а давай ми міста. тебе зараз підловимо. А що ось це таке? Що за арки? А це тунель кохання, напевно. Та ладно, Ну і арка кохання. що ти несеш? А може, вхід до автостоянки, судячи по вказнику. Просто красиве місце. Чого? Просто ти? красиве місце. Ось, До подивіться. речі, таким гарним Дивися, він ось це, став. я так розумію, що влітку це фонтанчик. Так, це фонтан, і біля нього споруди лева. І, до речі, він біля входу знаходиться, і гарним таким парк цей став у Так. 2017 році. Так, є естрада, поруч дитячий майданчик, фонтан якийсь центральний фонтанчик, Острів закоханих є. острів закоханий, Так, от тут посередині, бач. атракціони вихід. А, до речі, тут ще є пам'ятник Оленіха Зелененком. Це є символом цього парку. І нещодавно було налаштовано, там ще місточок зробили, щоб відвідувачі мали змогу підходити і дивитися на цей символ парку. Ось так. Дивись, яка купа людей тут. Холодно, блін, мінус, але купа людей гуляють по парку. Слухай, я б з задоволенням тут би Так, покаталася. дивися, тут же ж як це, як реально як шпроти. Якщо він тут єдиний, то чому ні? Ні, ну я б зараз показав, я ще як так фу. Слухай, приїдемо в Дніпро і покажеш. Де? А де в Дніпрі В Лавіні. каток є? Дивись, Маш, це для тебе. Дякую, киця.
Це так дивно. Це так нормально. Дивись, Оленіха з Олененком. І місток зробили, щоб можна було подивитися на неї. До речі, цікаво, в мене таке зараз враження, отаке якесь, знаєш, складається, може я не правий, тут питань нема, але моє особисте враження якесь таке, це як суміш гарного з чимось безтолковим, з чимось з Совєтщини ще. От такий коктейль Совєтщини, якихось безтолкових скульптур і гарного. От якийсь такий коктейль в мене в голові зараз, я коли на це все дивлюся, нібито щось було, його лишили, нове щось зробили, воно прикольне. А що Там саме тобі ще тут? щось додали. А що саме тобі тут радянщина віддає? Я не знаю, мені здається, що басейн це по-любому радянський. От я прям точно, скоріш за все, оцей пам'ятник Оленя і Оленихи, мені теж здається, що це звідти. Що ще? Атракціони тут половина совєтських. В той же час прикольні нові скульптури, якийсь там Wi-Fi безкоштовний, нові атракціони, нові автомати. Знаєш, якщо так. Арка ота, яку ми бачили, типу, не закоханих. Я зрозуміла навколо. Зрозуміло. Слухай, Такий якщо... мікс всього такого, і це не мені ок. Мені нормально. Якщо уявити, що ми влітку тут, ось ці всі фонтани працюють, це озеро наповнено водичкою, то тут дуже круто, тут чисто, тут диви, ці всі... Я так розумію, це щось похоже на парк Чкалова, да? Так. Як він зараз? Глоби? Так. Глоби? Так, він зараз Глоби називається. Ось щось в Дніпрі схоже на ось це парк Глоби. От прям точно, тільки там, мені здається, що там менше зелені. І фонтанів там немає. Фонтанів там точно немає, да, він поменше. Що? Острів кохання все ж таки де? Це він і називається. Оце серединка, це острів кохання. Так треба, пішли на островок кохання, що ж. Ти мені хочеш щось сказати? Я не тобі це сказав, Ти хочеш мені в чомусь признатися? Ні. Я признаюсь. Признавайся. Я з'їв бурунь на обід. Ні. Давай, пішли на островок закоханих, і ти можеш мені в чомусь дізнаватися. Боже. Коротше, ми погуляли в парку, ми вам його трошечки показали, свої відчуття розказали. А зараз, дітки, раз це острів кохання, і ми мусимо з вами попрощатися, і у нас з Марійкою далі є свої справи. Так? Костел Святого Миколая у Кам'янському – це одна із його найвизначніших архітектурних пам'яток. Його звели у 1897 році у стилі неоготики. І це місце на той час стало місцем молитви для заводчан, які мали католицьку віру. Сюди приходили поляки, французи, австрійці, німці, які той час працювали на підприємствах міста. І його зведення стало можливим завдяки внескам заводчан-католиків. Цікава історія, що дозвіл на зведення костелу вдалося отримати лише через царя Олександра III. Під час будівництва цього костелу одразу почали будувати православний храм. Ці два храми стали символом порятунку Миколи II під час його поїздки в Японію. У радянський період костел переживав свої важкі часи. Його використовували під складські приміщення, військкомат і навіть автосервіс. У 90-х роках група активістів вирішила відновити справедливість і повернути костел вірянам. І у 1992 році костел був повернутий католицькій громаді міста.
До речі, цікавий факт, що у сховищі міського музею знайшли дерев'яних статуй святих і розп'яття. Їх сховали туди під час радянських часів. А далі, коли знайшли, реставрували і повернули в костел. А ще костел має особливий подарунок від іспанських майстрів. Відомі архітектори Кіко Аргуельо та Матіо дель Прете створили для нього унікальну фреску – триптих із Різдвом, Святою Трійцею та Воскресінням. Вони свідомо використали візантійську стилістику як символічний міст між католицькою та православною культурою. Сьогодні костел – це не тільки місце молитви, а й центр допомоги. Тут працює безкоштовна їдальня для тих, хто опинився в скрутному становищі, а також надають гуманітарну допомогу переселенцям. Цей храм – це справжній символ відродження та стійкості. Його історія варта того, щоб її розповідати. Пам'ятник Прометею – це символ міста сталеварників. Спочатку площа, де стоїть пам'ятник, називалася Новобазарною. Аж до 1917 року, коли її перейменували в Красну. Що цікаво, що за пам'ятником, там де зараз сквер, колись був жвавий ринок, який простягався з кінця 19 століття до 30-х років 20 століття. А чи знали ви, що пам'ятник стоїть на місці братської могили? Тут поховані як і ті, хто загинув під час громадянської війни, так і ті, хто віддали своє життя під час Другої світової. Також тут знаходяться могили і розстріляних підпільників, хоча цей факт викликає багато суперечок серед істориків. Оригінальна статуя Прометея має висоту 3 метри 82 сантиметри і важить майже 3 тонни. Вилита вона з чавуну. І якщо взяти статую разом з цією колоною, то висота буде 22 метри. Це цікавий факт. Але не все так просто. У 1941 році, а за деякою інформацією в 1942 році, німецькі окупанти підірвали пам'ятник. І вже його відновленням займався молодий архітектор Володимир Кушнаревич. Сьогодні скульптура Прометея, яку ви бачите на колоні, була встановлена в 2000 році. Її автор Петро Куценко, наш земляк і член спілки художників України. Але ще один цікавий факт. Оригінальна статуя Прометея, яку демонтували у 2000 році, опинилася в дуже сумному стані. Існували навіть плани здати її на переплавку. На щастя, у 2009 році її відновили завдяки відомому скульптору Гарніку Хачатряну. Зараз у монумента, що стоїть на проспекті Гімназичному, не залишилося жодної деталі, яка була б на оригіналі 1922 року. Змінилася навіть його назва. Раніше він називався «Загиблим в боях за соціалізм», а тепер ми знаємо його як «Розкутий Прометей». Прометей став символом міста. Він зображений на емблемах Кам'янського, і як у радянські часи, так і на сучасних гербах. Маша, а ти знаєш, що місто Кам'янське може похвалитися найвищою в Україні скульптурою Ісуса Христа? Ні, але цікаво. Скульптурна композиція Голгофа знаходиться на Соборній площі і знаходиться між Свято-Миколаївським кафедральним собором та музично-драматичним театром Лесі Українки. Ця статуя знаходиться на пагорбі, який має діаметр 20 метрів, висоту 3,5 метри. І на цьому пагорбі встановлений хрест залізний, який має висоту 9 метрів. На ньому знаходиться 8-тонна скульптура Ісуса Христа, яка має висоту 4,5 метри. До речі, цікаво, але я знаю, що цю споруду зробили саме на Південмаші, в одному з його цих цехів. Але Голгофа, що це за назва така, ти не знаєш? Це біблійська назва. Голгофа – це пагорб, де був розп'ятий Ісус Христос. Він знаходиться десь неподалік Єрусалиму, але точного місця ніхто не знає. А ще із цікавих фактів я знаю, що Арнік Хачатарян, це скульптор місцевий, саме він зробив цю скульптуру, і він казав, що це найбільша його робота. І щоб встановити цю скульптуру сюди на пагорб, знадобився кран 25 тонн, який піднімає.
Тобто, напевно, вона дуже важка. До речі, цікавий факт. Ми нещодавно були у місті Черкаси, і там всі архітектурні споруди, які мають визначну якусь пам'ятку архітектурну, там, чи культурну, чи історичну і так далі, всі буквально згідно легенд місцевих якихось переказів переказів і так далі, збудував Владислав Городецький. І я так розумію, що в місті Кам'янському, судячи з того, що ми вже мінімум 3 локації, 3 архітектурних пам'ятки відвідали, і які пов'язані з іменем Гарніка Хачатряна, то я так розумію, що це також місцева знаменитість архітектурна, яка багато чого тут зробила. Гарнік Ашотович Хачатурян. Супер, будемо знати. Тобто знати. Владислав Городецький в Черкасах, тут Гарнік Хачатрян. Так. Будинок зі шпилем – це одна із найвідоміших споруд в Кам'янському. Вона стала символом цього міста, наряду, наприклад, з пам'ятником Прометея. Збудований у 50-х роках минулого століття, цей будинок має досить незвичну форму. 2 крила висотою 4 поверхи сходяться під гострим кутом під 8-поверхову вежу. І на цій вежі встановлений 8-поверховий величезний шпиль. У ті часи це було досить таким сміливим дизайнерським рішенням, архітектурним рішенням, і саме тому цей будинок став настільки популярним. А ще й не тільки архітектурою він відомий. Цей будинок оповит легендами. І є така легенда, вона є найпопулярнішою. Художник Олексій, він дуже любив свою роботу, він малював картини. Але, на жаль, це не приносило йому доходу і, на жаль, дуже, скажімо так, жив він не дуже добре. І тому він вирішив покінчити життя самогубством. По одній з версій він покінчив життя, випрыгнувши у вікно, а по другій він повісився. При цьому до цього він ще й вбив свою дружину і свою дитину. І кажуть жителі цього міста, що іноді, проходячи мимо, можна побачити або світло в саме верхній башті, або дивні звуки виходять з цього будинку. І факт стається фактом, правда це чи ні, ми не знаємо, але ж він притягує до себе увагу однозначно. Якщо ж говорити без містики, то будівля має більш прозаїчну історію. Її спроєктував архітектор Олег Петров, а збудували для працівників заводу. Будинок став першим у Кам'янському, де застосували ліпнину та залізобетонні балконні плити. Його стиль називають ще сталінським ампіром, монументальним і водночас вишуканим. А що ж із квартирою під шпилем? Та насправді там ніколи не жили люди. Це приміщення завжди використовували як технічне. Тут була котельня, а пізніше горище. А таємничі звуки, які чули мешканці, це просто вітер і вібрація шпиля від машин, що їздять проспектом. Останніми роками будинок оновили. Відремонтували фасад, а на вежі встановили міський годинник.
який показує час, дату та температуру. А в 2020 році квартиру під шпилем навіть виставили на продаж. Тож містика містикою, а будинок зі шпилем – це справжня окраса міста та її архітектурна пам'ятка. Ну а перед тим, як вирушити на прогулянку наймоторошнішим місцем Кам'янського Самишиною балкою, ми вирішили спершу насолодитися прекрасним. Адже попри індустріальну міць і не найкращу екологію, у місті все ж таки є місця, які дійсно вражають своєю красою. І одне з них – це набережна Кам'янського. Це просторе місце для прогулянок уздовж Дніпра, де можна відпочити від шуму заводів та насолодитися краєвидом. Тут є широка набережна зона, де люди гуляють, займаються спортом або просто милуються річковими пейзажами. Особливо вражаючи це місце виглядає на заході сонця, коли вода відбиває останні промені світла, створюючи атмосферу спокою серед індустріального промислового міста. Це місце, де Кам'янське розкривається зовсім з іншого боку. Не як суворий металургійний гігант, а як місто, що вміє дивувати. І цей звук. Ви тільки послухайте. Ну це ж справжнє море. Зараз ми знаходимося в дуже крутому місці Кам'янського, прямо такій архітектурній пам'ятці. І поруч з нами тут місцева жителька Марія, яка хоче дещо розказати про цей район. А ми в неї запитаємо: Марія, де ми знаходимося? Розкажіть, будь ласка. Ну дивіться, недалеко, можна я візьму? Недалеко від Жубавого району в місті Кам'янському Черемушки знаходиться Самишова балка. Ви бачите це місце, це наче, можна так сказати, це декорації до фільму «Катастрофа» або фільму жахів. Тут взагалі-то задумка була у фахівців зробити дуже файний мікрорайон. З територією ліс, тут було штучне озеро зроблене. Ну, оскільки ви всі бачили, як виглядають будинки, насправді тут, то дійсно це була задумка фахівців. От прям результат роботи фахових людей. Тут питань немає, ви правильно, Марія, кажете? Ні, але, на жаль, щось пішло не так у цій Самишиній балці, і тут було допущено декілька. Наші шановні глядачі побачать, вони, мабуть, вже почали трошки здогадуватись, що таки щось трішечки пішло не так. Трішечки. Можливо, ландшафтний інтер'єр, дизайн тут не допрацювали, можливо, не досадили якихось дерев, дійсно, трошечки якісь моменти є. Ні, на жаль, тут була помилка перша. Така малесенька помилка. Це неправильно обрали місце забудови. І, до речі, тут починало це будувати все в 60-х годах. І фахівці одразу попереджали, що це не дуже вдале місце для забудови. Але, на жаль, їх не послухалися. Одні фахівці, наскільки ми бачимо, попереджали інших фахівців, і вийшла от така от історія. Да. Потім була друга помилка. Ви знаєте, в радянські часи, це ж все будувалося в радянські часи, було дуже круто до 9 травня, до свята зробити цей об'єкт. І ось це була друга помилка. Була нарушена технічна ця будова. Тобто вони неправильно збудували, не дотримали терміни, не витримали там умови. І це все також вплинуло, на жаль, на будівлю. А підкажіть, Марія, як ви вважаєте, ось це трошечки нахилена будівля, це якраз результат трошечки нарушених якихось норм, чи це така задумка була архітекторів? Ну, слухайте. До свята там якогось жовтня, там революції там чи чого? Вони відкрили об'єкт в терміни, але нарушили технологію будівництва. Саме це стало другою помилкою. А вже третьою помилкою, туди-сюди дійсно заселили людей, вони жили, але, на жаль, вони неправильно використовували ці всі комунікації. І в підвалах постійно була волога, постійно були затопи якісь, каналізацію постійно чистили. І це все вкупі призвело до ось такого результату. На жаль, уви і ах.
Студія, ну ви самі все чули. Місцева жителька трошки сумбурно на емоціях нам розповіла, як це все відбувалося тут в Самишиній Балці, що тут не так, трошечки з деревами намудрили, там якась волога була в підвалі. Ну а так, в принципі, все нормально, просто тут відселили всіх людей з 1991 року, абсолютно всіх, тому що будівлі почали сповзати в прірву, в саму цю балку. Так, ну трошечки недопрацювали. Марія все не може заспокоїтися, я вже від неї відійшов, але вона все липне, до нас і липне. Марія, якщо студія дасте нам ще хвилинку? Так, Марія, студія дає нам хвилинку ще часу. Будь ласка, що ви хотіли сказати? Треба сказати, що хвилинка гумора закінчилась, і це дуже жахлива ситуація. Марійка права. Гумор гумором, а ситуація дійсно трагічно жахлива. Самишина Балка – це унікальне, але водночас і моторошне місце в Кам'янському. Колись тут стояв цілий житловий масив із 19 п'ятиповерхових будинків та однієї 9-поверхівки. Побудовані були вони у 1972-75 роках. Район мав величезний потенціал. Поруч були лісові насадження, штучне озеро і навіть планувався дендропарк. Проте схил балки виявився занадто крутим, а ґрунт нестійким. І вже наприкінці 80-х років почалися зсуви. Рівень ґрунтових вод постійно піднімався, і це зробило ці будинки непридатними для життя. Мешканців почали поступово відселяти ще в 91-му році, але навіть до 2005 року сотні людей залишалися у небезпечних квартирах, а процес розселення затягнувся аж до 2020-х років. На жаль, помилки забудовників і бажання швидко освоїти територію коштували місто цілої частини району, а сотням сімей, на жаль, їх домівок. Сьогодні Самишина Балка – це місто-привид, де серед звичайних житлових будинків стоять порожні, зруйновані п'ятиповерхівки, що нагадують про одну із найбільших містобудівних катастроф Кам'янського. Але для тих, хто любить всякі такі незвичні локації, всякі сталкери і так далі, можете приїхати сюди, погуляти, подивитися, піймати певний свій вайб, можливо, не дуже позитивний, але тим не менше. Мені здається, що ця локація, це місто доповнює. Зараз ми знаходимося на проспекті Свободи. Проспект Свободи в Кам'янському – це не просто якась вулиця, це серце міста, це його основна композиційна вісь, можна так сказати. Подивіться. Мені здається, що саме звідси вирисовується така картинка, що ти одразу бачиш, що це промисловий гігант. Ну, він такий потужний. Ну, тут протягом десятиліть будувалися житлові будинки і громадські споруди, які зберегли свою неповторність архітектури цього міста. Більшість із них – це житлові будинки з будованими магазинами, ось як Єва, там, сервісними всякими закладами. Ну, так. І вони об'єднані у великі такі архітектурні ансамблі. І ці будівлі є своєрідною спадщиною потужних промислових підприємств міста. Ну, якщо, до прикладу, рухатися по непарній стороні проспекту, можна побачити будинки металургійного заводу. Можна також побачити квартали, забудовані Баглійським коксохімом. Також Азотнауковий завод тут будував свої будинки. І до самого залізничного вокзалу тут тягнеться забудова, яку створив Придніпровський хімічний завод. Цікаво, що на цьому проспекті є дві будівлі, які не належали жодному із заводів. Тобто основна маса забудівлі – це все-таки заводи різні, але дві будівлі, які не належали жодному. Це будівля 9-поверхівка з будинком книги, а також будівля, яка є чисто міською комунальною будівлею з знаменитим в цьому місті знаменитим магазином «Ювілейний». Слухай, а ще я знайшла, що на проспекті Свободи
об'єднує 28 житлових будинків Придніпровський хімічний завод, 10 будинків Дніпровський металургійний завод, 8 будинків Бельгійський коксохімічний завод, 3 Баглійський. Баглійського, так. Ну, просто йдемо. Бельгійського тут немає, на жаль, але Баглійський є. 3 будинки азотного заводу, а ще 2 довоєнні будинки вагонобудівного заводу і ще 2 комунальні будівлі. Тобто цей проспект Свободи повністю построєний у будівлях, побудований, які кожному заводу належать. І як видно з статистики, з фактів, найбільшу кількість будівлі тут забудував Дніпровський хімічний завод, чи Дніпровський хімічний завод. Тобто це такий монстр, такий гігант, який по суті майже створив цю вуличку. Ну, не вуличку, а проспект. Ну, тобто це така двостороння, з двох сторін дорога, з однієї сторони дорога вниз, з іншої дорога вверх. Це масштабна така історія. А ось далі, вдалині, візитівка, мабуть, цього міста, як і проспект Свободи, тому що як тільки ти в'їжджаєш на цей проспект, з самого верху, вдалині видніє Дніпропетровський металургійний комбінат. Махіна, яку просто видно, мабуть, з будь-якої точки міста. До речі, це є, ДМК є одним із найстаріших і найпотужніших металургічних підприємств України. І заснований він був у 1887 році. Він вважається одним з найбільших заводів України. І перша доміна піч на заводі була введена в експлуатацію в 1889 році, що стало початком великої металургійної історії цього міста. А також хочу зазначити, що у військові під час Другої світової війни комбінат частково евакуювали, а після війни він був відновлений. Тобто це така родзинка і така важлива частина цього міста, що дійсно, уяви, як складно було його евакуювати. І тут якийсь пам'ятник. Зараз ми побачимо, кому цей пам'ятник. І я вангую щось схоже ззаду так на позачісті на Лесі Українку, насправді. А мені здається, що ні. Спорим? Спорити не буде. Чому? Однозначно, це Повір мені, жіноча. я родом з міста, де проживала Леся Українка свій час. І там проживав її дядько, і там була її, Чекай, був вона її там будинок, не проживала, її вона дядька. до дядька їздила. Ну, вона проживала в Звягелі, тобто Новоград-Волинський колишній. Це зовсім недалечко. Тобто ти хочеш сказати, що ти її навіть ззаду пізнаєш? Мабуть, якась лажа вийшла. Бо я не думав, що вона з дитинкою. А скільки ти розповідав? Скільки? Дуже цікаво. Зараз запитаємо, що це за пам'ять, що це за споруда така. Дуже цікаво вийшла штука. Ща ми знайдемо, що це. Опа. А я вже знайшла. Я знайшов швидше. Навів і знайшов. І так, це пам'ятник матері та дитини. Дуже цікаво. Ключові факти. Відкритий 1 червня 2002 року до Дня захисту дітей. Автор – Гарнік Хачатарян, заслужений скульптор України. Встановлений із бронзи. Висота скульптури 4 метра. Символізує материнську любов, тепло та й турботу. Коротше, трошечки не вийшло з Лесі Українкою, але тобі ніхто не заважав насправді поспорити. А ззаду видавалася дуже схожою на Лесю Українка, насправді. Ти мені проспорив. Нічого тобі не проспорив, ти сказав, що ти не спориш. От і все. Ну, ти мене майже... Я теж вже подумала. От і все. Головне впевнено спорити. Так що будемо вважати, що це майже Леся Українка, але насправді пам'ятник матері та дитини. Ось так ми і прийшли серединку проспекту. На серединку проспекту. Ось. Насправді монументальна, дійсно монументальна, масштабно, промислово, кайфово. Ми, як завжди, позаду нас мала би бути «Я люблю Кам'янське», але після сьогоднішнього дня
я можу точно сказати, що я люблю Кам'янське. Це там навіть таке откровення. Відвертість тому, що ми не чекали від цього місця нічого особливого від цього міста. Він буквально зараз там завод, що якісь звуки видає, стрьомні, такі ми думали, що шахедів збивають. Але воно особливе. Але особливе по-своєму. Якщо можна так тавтологію, то особливе по-особливому. Це промислова краса. Це місто красиве, промислово, потужно. Як би це не звучало, воно потужно промисловий центр Дніпропетровщини. Так, друзі, і на початку я казала, що це сіре місто. Ні, воно кольорове. Помімо цих потужних заводів, тут нема що сказати, дійсно, вони є, вони всюди, куди не глянь, ці труби, ці заводи. Але тут є ще і дивовижні церкви, костел, цей парк. Тут купа місць, які просто дивовижні. Воно не сіро, воно чесно кольорове. І навіть Самишина балка, яка жахлива у нас по своїй природі, це жахливе місце, це жахлива пам'ятка, жахливим невігластву людей, але воно по-своєму доповнює це місце. Мені Кам'янське сподобалось, і я дійсно вважаю, що воно заслуговує на увагу вашу. І бажано все ж таки сюди приїхати навесні, влітку або восени. Тоді я впевнений, що це місто розквітає зовсім по-іншому. А якщо вам сподобалось це відео, ставте лайки, тобто закусінчик вверх, пишіть коментарі, рекомендуйте нам, куди б нам ще поїхати, і ми обов'язково це зробимо. Так, друзі, обов'язково підписуйтесь, нам це важливо. Лайкайте і пишіть. Нам і дуже підтримуйте важлива ваша український думка. контент. Да, тому пока-пока, до Пока-пока. наступного відео.